З якою колою найсмачніше пити ром? Сьогодні ми це дізнаємось. Кола за 120 гривень, за 20 чи за 112? Капітан Морган, я, до речі, купив на знижці. А знаєте, де можна глянути всі актуальні знижки на алкоголь в українських магазинах? Правильно, в мене в телеграм-каналі. Посилання в шапці профілю. Там кожного дня ми публікуємо найактуальніші знижки в українських супермаркетах. Наливаємо в рівних пропорціях всюди Капітан Морган. І в таких же рівних пропорціях наливаємо колу. Давайте куштувати. Ну, це ром-кола. До речі, непогано. І Капітан Морган відчувається добре і в позитивному сенсі. Що ти? От, давайте тепер класичну. Тут вже засолодко. Ну, я насправді не сильно люблю ром-колу, іменно зі спайсед ромом. Та й взагалі не сильно люблю ром-коли. Для мене це все стародавня херня. От. Ну, і з класичною кока-колою, ну, прям дуже солодко. Тому мені це точно не подобається. З цією було ще більш-менш, бо вона не така солодка. Давайте тепер зветнемося. Ой, з цією взагалі бомба, тому що вона, напевне, найменш солодка з них всіх. А сам Spiced Rum солодкий. І от в цьому поєднанні, в смаку, воно прям дуже гарно доповнює один одного. От, тому що, ну, з оригінальною 100%, ну, за солодку. Я не знаю, я би такий один стакан випив, мені б вже стушнило від того.